Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Марта Чурлович, і я дуже рада, що проведу з вами наступну годину. Сьогодні знайомимо вас із сімейним дуетом, який, можна сказати, створив Майдан. Їхні пісні, їх співана поезія для тих і про тих, хто взяв в руки зброю і став на захист України у цій загарбницькій нерівній війні. Напередодні святкувань роковин Тараса Шевченка в передачі «Ion Culture» про Кирило-Методіївське братство розглянемо історичні джерела постійно актуального питання, які цінності обстоюють українці і як бачать історичну місію України. Ми раді вітати на програмі сьогодні голову Союзу українських студентів Канади Касьяна Солтикевича, який розкаже нам про студентський з'їзд в Саскатуні. У своїй постійній рубриці «Stay Ukrainian, my friends» Рон Кахут представить нам Марту Бурич, яка завідує харитативним проектом «Конвалія». Після перерви – новини з України. Сьогодні знайомимо вас із сімейним дуетом, який, можна сказати, створив Майдан. Їхні пісні, їх співана поезія для тих і про тих, хто взяв в руки зброю і став на захист України у цій загарбницькій нерівній війні. Бачу, як розкрилось пекло, бачу, сатана гуляє, і глибоке море злоби свої хвилі підіймає. Україна плаче, не здригнись, казаче. Леся та Анатолій Падалко давно пишуть поезію, кладуть її на музику. Але лише недавно, десь приблизно рік тому, вони створили свій сімейний дует. Розкажіть, будь ласка, нам, що спричинилося до створення вашого дуету? Ну, по-перше, то був Майдан. 2 роки тому, у лютому, щось таке трапилося, що не могло нас залишити байдужими. То була смерть, і багато так людей загинуло. Якщо до того ми просто спостерігали за тим, що відбувалося на Україні, то після того ми не могли вже мовчати. Першу пісню я написала зразу після Майдану, то була «Соловійко», «Соловійко з Беркутом», билися, побилися, «Соловійко плаче кров'ю на снігу», то була така метафорічна пісня, але далі воно якось не пішло. А потім ми хотіли поїхати до Києва у грудні того минулого року, ми були у Києві, і взяли з собою декілька пісень. Чоловік тоді написав «Куля, що вбила мене», «Майданівська Січ», «Німини вівці». Взяли, записали пісні на такий диск, щоб роздати друзям, родичам, щоб вони послухали ті пісні. І нам сказали, що таких пісень зараз бракує, не достає патріотичних пісень. І то було б до речі, якщо б ви зараз могли свій, можливо, талант перевернути на ту сторону. Мені так здається, що це не тільки на Україні, це було у Америці після В'єтнамської війни, після Корейської, коли солдати повертаються і бачать, що все, тут ніякої війни нема, що люди гуляють, що люди сміються, в ресторанах життя. І тому нам так здалося, що нам потрібно це зробити, потрібно писати, коли ми можемо передати свої почуття, своє розуміння цієї справи. І ми хотіли підтримати цих солдат. Ми знаємо, що там уряд не дуже піклується про них, і це велика допомога волонтерів, велика допомога діаспори з різних країн, з Канади, з Америки, з Португалії, з Італії. З Бразилії, я знаю, що багато надсилається грошей. Ну, мені здається, то для них тут дуже важливо. У вас також є проєкт на інтернеті, який називається? «Майданівська Січ». Ми так і назвали. Да, у нас є пісня «Майданівська Січ», так ми і назвали це. Тому що у нас, знаєте, доступу такого великого нема до української аудиторії. Ми тут знаходимося у Канаді, але ж аудиторія наша, головна зараз аудиторія – це на Україні. І ми вирішили викладати ці пісні на YouTube.
і робили відео. Саме підбираємо всі матеріали, і у нас є люди, які допомагають нам робити ці відео, і викладаємо ті пісні туди. Одна з пісень, скажімо, це пісня, коли закінчиться війна, на наш погляд, вона набирає все більше і більше голосів. Можливо, це тому, що люди вже втомилися від війни. І, знаєте, така тема, коли закінчиться війна, вона дуже близька до кожного з нас. Потім ми подумали, що ми можемо попродавати диски і надіслати гроші, відіслати на Україну для поранених. А після цього, коли ми почали ставити на YouTube, ми зрозуміли, що ми можемо виступити якоюсь маленькою клітинкою, ячейкою в боротьбі з російською попсою, з пропагандою, тому що, скажімо так, на Україні це не так розвинуто, як у Росії. Їхня пропаганда сильніша за нас. Крізь віка солоні сльози, все несе Дніпро бурхливий і поклав на землю квіти, сину батько посивілий. Сину батько посивілий. Я хочу трошки більше дізнатися про вас. Пригадую, коли я з родиною, з батьками і з братами, ми відвідували Київ десь в 80-х роках. Нам всюди задавали таке питання, чому ви розмовляєте по-українськи, чому ви розмовляєте по-українськи. Я знаю, що ви виростали в Києві, і в школі, і всюди, і у побуті, всюди була, звучала російська мова. Тоді у великих містах і на Східній Великій Україні було засилля російської мови. І я розумію, що ви вже у дорослому віці свідомо перейшли на українську мову. Власне, я хочу знати, що спонукало вас до цього. Ну, знаєте, по-перше, русифікація, вона почалася ще давно, може 200-300 років тому, то Нечуй Левицький за це пише, як, скажімо, студенти відправляли з Тули, відправляли до Києва, з Києва відправляли до Петербургу навчатися, таке перемішувало населення. Тобто ми не винні в тому, що ми ходили до російської школи правильно і навчалися російської мови. Але зараз така ситуація. Знаєте, кожен хоче, щоб Україна була розвинутою, квітучою державою. Але що ми можемо для цього зробити? Хтось воює, правильно, хтось там щось робить. Але всі ми можемо об'єднатися зараз і якось допомогти відродженню української культури. А мова – то і є частиною української культури. Тобто був такий етап, коли ми сказали собі, ми хотіли би підтримувати українську культуру і відродження української культури. Ми будемо писати і розмовляти тільки українською мовою. Анатолій, що додасте до цього? Я хочу додати, що, ви знаєте, коли все це почалося, ми дуже почали пишатися. І то було таке почуття, що хотілося, я не знаю, летіти. І цей наш шаг, він був свідомий. Було нелегко, і зараз нелегко, тому що зриваємось на якісь там слова російською мовою. Ну, ми думаємо, що це теж якийсь такий наш вклад. Ну, можна, напевно, сказати, що ваш дует творчий був «Made in Майдан», правда? Можна так сказати. Але я впевнена, і ви пишете багато зараз пісень на воєнні теми, трагічні теми. Але яким буде ваш наступний диск? Я знаю, що ви працюєте вже над диском номер 2. Ви знаєте, я вам скажу так. По-перше, він був на українській мові, це по-перше. Ми знаємо, що ми будемо працювати, що ми будемо писати на українській мові. Ми будемо вивчати все, що ми тільки можемо вивчити. Тому що, знаєте, творчий процес – це не тільки написання, це вивчення. Ти маєш якісь почуття, маєш якесь своє opinion, і ти хочеш це висловити. І інколи от той шлях, що ти йдеш, він дуже важливий. Ти багато чого можеш вивчити, познати. Коли повернуся з війни, я буду голосно сміятись, співати буду я пісні, відмінний буду я ховатись,
придбаю фарби, холст та кісти, та буду весну малювати. Блукати буду я по місту, та спокій з тишею вдихати. А поки готуюсь до бою, ті мрії близькі та далекі, а поки окопи я рою, на нас прозвільнені зеки, то пісню хулиб'ють гармати. Не їхні хулиб'ють, а наші, не хоче ніхто помирати, не хоче ніхто тієї чаші. Ми раді вітати на програмі сьогодні голову Союзу українських студентів Канади Касьяна Солтикевича, який розкаже нам про студентський з'їзд в Саскатуні. Добрий вечір, дорогі глядачі. Маємо дуже велику приємність вітати сьогодні в нас тут в студії президента Союзу українського студентства Канади. Пане Касьяне Солтикевич, вітаємо вас тут в Торонті. Дуже дякую. Ми знаємо вашого батька, директора чи кондуктора українського чоловічого хору в Едмонтоні. То гарно, що ви також сліди вашого батька в організаційних справах, якщо не музичних. Так. Ми вже на програмі почали рекламу про ваш конгрес. Дуже дякуємо. Але цікаво було би знати, яка запланована програма, що ви хочете цим конгресом осягнути. А наша програма так, що будуємо якраз тепер, але нам найбільше ціль є, що багато наших конгресів вже відбувалося в Монреалі, в Отаві, так само в Торонті вже кілька разів, але багато з цих від цієї частини Канади не знають про як українці жили в Саскачевані, в Альберті і в Манітобі. Знаєш, там багато церкові, сери нікуди, на полах, так маленьких містечках по Саскачевані, і ми хочемо, щоб українці, наш молодь українців знали, як їхні предки і тих, що жили в Саскачевані, приїхали до Канади, як вони жили. Ну, дуже цікаве, дуже цікаве поняття. А скажіть, всі ніби говорять в нашій громаді, що майбутнє нашої громади, то є ви наша молодь. А що цікавить нашу молодь? Ніби чим молодь наша, скажімо, українська, займається, що їх цікавить? У нас ще більше в останніх, очевидно, 2,5 років з Майданом багато такі спілкування з українцями в Україні багато було. Спрацювати з молодь там, на Україні, а також мати підтримку від громади всі разом, не тільки молодь, але старші так само, що всі разом працювали. Ми маємо багато тепер клубів, що були 5 років тому, не було аж такі сильні, може 10-15 там членів, от тепер стають більше і більше, бо мають більше така охота через Майдан і через частиці на Україні. А то так будуються і дуже хочуть мати, щоб мати тісну таку групу приятелів українців, щоб могли, щоб наступні 10, 15, 50 років могли ще бути частиною громади української. А скільки членів становить ваш союз? Так, союз, ми всі разом, напевно, понад 1000. Це так міняється рік до року. Десь на 1000 міняється від наших клубів, але десь так, але багато більших студентів українців і не українських студентів ми долучаємо з ними, бо, знаєш, хтось має один виступ на кампусі, має 50 членів, а може 300-500 людей приходять. То так треба більш широке, ніж то. Але Союз українського студентства Канади, то є ніби союз різних організацій студентських, так чи ні? Так, то ми маємо понад 20 таких членів, що то в інакших університетів, аж від університету Альберти, аж до McGill в Монреалі. То всі по цілій Канаді таких інакших клубів є. То ви тепер є головою, президентом, на як довго? Ще на кілька місяців, і тоді буде нові вибори на конгресі, кожного року є. Ага, то ви плануєте бути далі президентом чи ні? Ще не знаю, ще мушу трохи подумати про таке, але дуже було останні кілька місяців від минулого конгресу, було дуже приємно бути головою, а ще мушу трохи передумати ще.
Так, дуже, дуже часто, чи може навіть і постійно, ми на Сході не занадто бачимо, що робить Захід, і Захід Канади не так дуже, що тут. Чи ви відчуваєте якусь різницю між, скажімо, студентами українськими в Едмонтоні і Келгарі, а тими, які є тут в Торонті чи в околицях Торонта? А найбільше в нас побачимо, що в Торонті багато є таких професіоналів і бізнесменів, таке, що які networking events, можемо, трохи може бачимо, що легше створюється в Торонті такі ініціативи, але так стає краще і краще в Альберті, бо знаєш, наші предки, наші діди, прадіди, прабабці і бабці працювали часом на фермах або на фермах або в фабриках таке все. А тоді їхні діти, наші батьки, наші бабці вже були трохи більш освічені, що до школи. То ми побачимо трохи таку різницю, що тепер маємо наші батьки, знаєш, учителі, інженери, лікарі, таке все. То поволі всі бачимо, що всі ростять разом, і більше українців, молодь іде на університету, клубами разом є, СУСК росте так через то. Цікаво бачити. І ви говорите, що на вашому конгресі ви хочете фокус зробити на, ніби якось відзеркалити життя західніх українців на преріях. І, так. І в який спосіб ви плануєте, чи обдумуєте це зробити там в Саскатуні? Бо якраз біля Саскатуну там багато маленьких містечків, та як Гридор і Гафорд, Блейн Лейк. Там в цьому околиці десь годину до дві години від Саскатуну. Там багато маленьких містечків є, що мають церкви і хати, що українці там жили. То ми хочемо поїхати і взяти тих студентів, що приходять на конгрес через Саскачеван, не надовго, може там на кілька годин, таки автобусом поїхати. Могли бачити, що маленькі містечка в Саскачевані мають їхні таблиці на вулиці, все по-українському. Не по-англійському, але по-українському є. То не є велике містечко, а там є католицька і православна церква, і всі таблиці по-українському є. То багато людей не знають, що таке навіть існує. Пане Касьяне, ми бачили на ваших повідомленнях на імейл, і тепер тут на ваших грудях ви маєте таку чудову наліпку «Stop Putin». Розкажіть, що то має означати? О, десь понад рік тому ми мали що таку ініціативу, що хотіли ці приліпки мати по студентів по цілій Канаді. Дуже любимо, як студенти, знаєш, ходиш на який-небудь кампус і бачиш якісь там приліпки, знаєш, Free Moroz, такі приліпки. Та вже були, ще роками були, ми хотіли, що проти Путіна. Таке досить не, щоб було, щоб нічемно було, ніякі нічемні слова, тільки дуже просто, що Путін не є добра особа, що треба зупинити його. І тільки таке дуже, дуже дешеве є купити багато від СУСКу, трохи маленький фанрейзер для нас, і так само, щоб люди могли бачити ці приліпки по кампусі і по цілій Канаді. Ну, добре, то дуже, пане Касьяне, дуже приємно було, що ви мали час з нами тут про це поговорити. Бажаємо вам успіху на самому конгресі. Як будете мати більш розвинений план, то ми будемо дуже раді це вам опубліковувати. Дуже дякую вам. Добре. Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture. Mikhailo Hrushevsky once said that the Ukrainian political movement, in all of its aspects, had its genesis in the Cyril and Methodius Brotherhood. Of course, he was referring to the modern Ukrainian political movement, that is, from the beginning of the 19th century. At that time, because of political circumstances, the people of Ukraine were forced to abandon their traditional name, Rus, or Ruthenians, and assumed the ethnoname Ukrainians. Under this name, the Ukrainian elite was attempting to determine the place of its nation within the global political hierarchy, not as part of Poland or Russia, but as the true inheritor of the unique cultural and political traditions of the Ukrainian lands. And within this context, the spirit and ideas of the members of the Cyril and Methodius Brotherhood provided the underpinnings not only for the Ukrainian political movement, but also for the very concept of Ukrainianhood as such, the concept of modern Ukrainian identity. So then, what do we know about the Cyril and Methodius Brotherhood?
this enigmatic group of young people which was active in KU way back in the 1840s, and which has had such a great impact on how Ukrainians as a nation think of themselves today. What were the ideas and values of the Brotherhood's members, or their understanding of the past and vision for the future? When most Ukrainians think of the Cyril and Methodius Brotherhood, perhaps their first association is with its influence on the fate of Ukraine's national poet Taras Shevchenko. After all, the arrest of Brotherhood members in 1847 led to Shevchenko's imprisonment and exile to the steppes of Central Asia, where he was prohibited from writing or painting. Actually, Shevchenko's participation in the Brotherhood was marginal. The severity of his punishment was rather payback on the part of Tsar Nicholas I for Shevchenko's poem, The Dream, in which the poet bitingly mocked the Tsar and his wife. And at the same time, it was the Tsar's attempt to get rid of a brilliant and creative individual who had already, by that time, become a symbol of Ukraine's new spirit of struggle for independence and freedom. Besides Shevchenko, there were other individuals in the Cyril and Methodius Brotherhood, without whose activity the history of the Ukrainian nation would likely not have unfolded in some of the positive ways that it did. Panteleimon Kulish was the second most important cultural figure, after Shevchenko, in the Ukrainian national revival of the 19th century. He was one of the finest masters of the Ukrainian language and had a tremendous influence on the transformation of the Ukrainian peasant vernacular into a well-developed national language on a par with other European languages. The third leading Ukrainian cultural figure of the early 19th century was Mykola Kostomarov, the founder of populist historiography not only in Ukraine but also in Russia. There were also some lesser known figures in the Brotherhood. These were talented and important individuals who, because of their arrest, exile, or persecution, were never able to achieve the heights of their potential. Highly educated and principled Mykola Hulak was one of the Brotherhood's main drivers of ideology. After his arrest, he refused to compromise his ideals or to renounce his beliefs in order to be pardoned. He was banished from Ukraine and never allowed to return. Also, Vasil Bilozersky, with his profound spirituality, was for the other Brotherhood members the living embodiment of Christian virtue. And it was precisely on the basis of such Christian values that the brothers hoped to someday form a union of free nations. And there were many other individuals who also figured prominently in the Brotherhood. The Brotherhood's ideological Bible was the Books of Genesis of the Ukrainian people. It was written in a highly romantic style by Mykola Kostomarov, on the basis of his discussions with Mykola Hulak and other Brotherhood members. In the Books of Genesis, we find both the strength and weakness of the Brotherhood's ideology, that is, the strength of its noble idealistic vision, and the weakness and nebulousness of its ideas regarding practical applications of its ideology. However, a paradoxical play of strength and weakness was also inherent in the very concept of Ukraine that the Brotherhood propagated. Inspired by Christian idealism, Kostomarov and other Brotherhood members espoused a paradoxical view. They believed that the source of the Ukrainian nation's power was that which outwardly seemed to be its greatest weakness, that is, the country's lack of a powerful autochthonous aristocracy. They held that Ukraine must distance itself from the very idea of a nobility, the social class that had a leadership position in other countries, in order to create a classless society, a nationwide brotherhood of equal and free people. Interestingly, the brothers themselves, with the sole exception of Taras Shevchenko, came from noble or middle-class families. The fundamental principle, then, underlying the Brotherhood's idea of Ukraine's future social order was the resurrection of the egalitarian paradigm of the Cossack-Zaporozhian siege. Thus, Ukrainians were supposed to bring into the European context of the time, that is, to a Europe of centralized empires, a new social order in which there will be neither Tsar nor Tsarevich, neither Tsarivna nor Prince, neither Count nor Baron, neither serf nor slave. According to the ideology of the Cyril and Methodius Brotherhood, Ukrainians were supposed to follow Christ's example, who, through seemingly weak humility and self-sacrifice, was able to conquer great empires, and they were to exert a positive influence on Europe, first and foremost on the Slavic nations, through their inherent devotion to the principles of freedom and tolerance and their inborn piety. KU was to become the capital of a federation of free Slavic nations. The Brotherhood's The Books of Genesis, written in biblical style, ends with a prophecy. And pointing to the spot on the map where Ukraine will be located, people will say, "Here is the stone that was cast away by the builders and which became a cornerstone."
Following the dismemberment of the Cyril and Methodius Brotherhood by the Tsarist police in 1847, it seemed that the political movement that it initiated would fade away into obscurity, because sensibilities of the time, not unlike our own today, perceived the ideas of the Brotherhood as utopian, that is, as naive, impractical idealism. At the same time, these seemingly unrealistic ideals soon became the cornerstone of a much broader Ukrainian Hromada or community movement, which later already profoundly shaped Ukraine's cultural and political future. The Hromada movement, which was spearheaded by notable intellectuals such as Volodymyr Antonovich and Mikhailo Drahmanov, no longer referenced the pathos of biblical style, and it espoused the principles of a positivist scientific worldview. Even so, the rationalist Mikhailo Drahmanov was still under the influence of the Brotherhood's idealistic text, the Books of Genesis, when, in 1878, he formulated the first Ukrainian political program based on the ancient traditions of Ukrainian civilization. To date, this program remains unrealized in Ukrainian society, but it is full of great ideas and has the potential to be a useful guide for modern politicians and sociologists, and not only in Ukraine. But we will hear more about the Hromada movement another time. On behalf of Dr. Marco Robert Stech, I'm Tanya Stech. See you next time on Eye on Culture. Очима культури спонсоровано фундацією родини Ігнатович. Очима культури. Sponsored by Ukrainian Credit Union, believe it or not, it's Ron Kahoot with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Well, I'm standing here in at UNO with Marta Buric. You've got a very unique thing going on in Ukraine, the Konvalia Project. We'll just call it that. It's got a very long time. Explain exactly what it's about. Well, at this time, what we've done is we have been working on training social workers in order to provide counseling services for internally displaced people in Ukraine. So because of the conflict, a lot of people had to leave their homes and leave their workplaces and families, and they are settled in all different places in Ukraine. But the government really is not providing a whole lot of social or psychosocial support for them. Mm-hmm. And there's humanitarian support, but it's not enough. Well, now, you're internal, we're talking Crimea, eastern Ukraine, we're talking people who have been displaced within their own country, though. Yes, yes. Now, I was reading on your site, on your website, that, you know, there's abuse and things like that that you're dealing with. Are there laws in Ukraine that support, for instance, if you issue a restraining order, is it supported by law in Ukraine? I don't think there is such a thing as a restraining order in Ukraine. Mm-hmm. There you go. So, and there are very, very few laws that support women in situations of domestic violence. We are actually dealing with more than just abuse. We're dealing with individuals who are trying to resettle in new places. So they're dealing with situations such as grief and anxiety, depression, PTSD, which is post-traumatic stress disorder. So we're helping them live in their new places and adjust and settle into a new life and to develop a new life in wherever it is that they've settled within Ukraine. Now, this is fairly psychological. Are you Very. A psychologist? I'm a social worker. Oh, well, then there you go. Are there trained psychologists and that they're working too with these people? Yes, I'm working with a charitable organization called Bethany Social Services, or Vifania, in Ukraine, and they are all masters of social workers, and they have been trained at the Kyiv Mohyla Academy. Ah, so this is your baby, right, from top yes, to bottom? It is. Yes, it is. How long ago did you start? It started back in 2000, and it became a charitable organization in 2003. Because the delay in the charitable registration number was because 9/11 happened. But we got the charitable number since 2003, and it started off as
teaching social work courses at the Cave Mohila Academy, then working in developing the prevention of domestic violence program, and now we're working in training social workers and supervising them when they provide the counseling services for the internally displaced people in Ukraine. Ah, now the diaspora here in Canada, in Toronto, is doing great fundraising for Ukraine. Are yes. you getting any of that? I am. Oh, good. I am. I've been putting out the tentacles and getting some fundraising and getting some really appreciated dollars. Now, when you go, you said you were going to Ukraine in April? Yes. Yes. How long will you be there for? I'm going to be there for 2 weeks, and I'll be working directly with the staff at Vifania, and they're the ones that then go out and train the social workers and supervise the social workers, and I supervise them supervising the social workers. Now, you say you'll be there Kyiv or Lviv, you eastern or western? I'm going to be centrally located in Kyiv. In Kyiv, yes. And that's where all of your work is done, is in Kyiv? You don't go further west? I don't personally go further west or east, but the main services and the main training that is done in Kyiv and in eastern Ukraine. Are there offices there, or how do people find you that need your help? Well, the people at Bethany, they have, because they've been around for a very long time and they've been working all around Ukraine for many, many years, they have connections, and so we have offices there that we can use for the training and for the social workers to provide the services. I guess my next question, and this may be a little bit of a strange question, how appreciative are the people there? I think that they are very appreciative, the ones that can actually see that, the ones that actually come in to get the help, they are very appreciative. The ones that are super appreciative are the social workers that we train that then go and help the individuals and families. It's a high stress level on not necessarily, well, I guess on your part is it's a bit stressful, but the people are they must be extremely stressed out. They're very stressed out. It's like, you know, being taken right out of their homes, out of what they know, out of their cultures, and, you know, basically trying to figure out how it is that they're going to make a new living. And it's usually women and children and the elderly and disabled that we're working with, because the men have been conscripted to go and fight. Right. So yeah. That's strike two for these women, yes, and children and families. Exactly. They're, exactly. One of the big challenges are that people, when they hear that it's a displaced person, and they are not really sure whether or not they're, you know, friend or foe. So, you know, initially there was like a big, huge wave of support, whereas now there isn't as much support internally. Are you finding the trust issue something, a big? It's been a trust issue all the time. Yeah, I guess it has been. A bigger trust issue now, yeah, for sure. And how can they get in touch with the Convalia Project? Well, they can either send a snail mail to, 89 Queensway West, Suite 204 in Mississauga, and it's L5B2V2. Donations can be made through Canada Helps, and every donation gets a receipt. My email address as well, martaburic@rogers.com. And it's BURYCH, right? That's right. martaburic@rogers.com. That's right. Well, you know, a lot of people, I always say stay Ukrainian, my friends, and a lot of people are staying Ukrainian. This lady is going beyond that, and she's tackling something that's it's so inorganic. It's just like, it's such a difficult thing to deal with. It's the Convalia Project, K-O-N-V-A-L-I-A Project. If you go on the Google it, up will come an incredibly detailed explanation on what it's all about. I think you should take a look at it, and because they need the help too. Stay Ukrainian, my friends, and you as well. Thank you, Ron. Sponsored by Ukrainian Credit Union, believe it or not, it's Ron Kahut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Громадські оголошення, що коли іде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited.
«Новий шлях» – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. В останньому випуску «Нового шляху» матеріал про проєкт Canada Ukraine Trade and Investment Support, який фінансується канадським урядом і буде здійснюватися, зокрема, канадсько-українською торговою палатою, і який допомагатиме українським компаніям вийти на канадські та світові ринки. Торгова палата вже проводить роботу з українськими і канадськими IT-компаніями. Ця галузь має стати одною з основних в межах цього проєкту. У нас також нова стадія дискусії з приводу зустрічі Папи Римського і Патріарха Кирила у Гавані. І, як завжди, багато новин з нашої громади. Ми збільшили нашу секцію малих оголошень. Тепер ви можете знайти в новому шляху багато об'яв про набір на роботу. Також збільшився календар із подій. Тепер ви знайдете у нашій газеті цілу сторінку, де перераховані усі події в нашій громаді, які мають відбутися протягом найближчих місяців. Передплачуйте новий шлях, відвідуйте нашу веб-сторінку і шліть нам листи до редакції. Ми завжди будемо раді спілкуванню з вами. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for three free trial issues. Клініка Ліліани Дудки «Formula Life» розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Інститут краси та здоров'я Formula Life вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Шкільна рада Конгресу українців Канади, відділ Торонто, запрошує українську громаду на концерт у пошану Тараса Шевченка в неділю 6 березня о 2:30 годині пополудні в пластовій домівці імені Гуцуляків на 516 The Kingsway. Хор «Боян» разом із відділами ОУК Торонто та Торонто Захід 7 березня організовують концерт на пошану великого кобзаря Тараса Шевченка. Початок концерту о 7 годині вечора за адресою 145 Evans Avenue, Етобіко. Генеологічна група Торонто запрошує вас послухати доповідь Дон Конлі на тему self-publishing. Вівторок, 8 березня о 7:30 вечора в Інституті Святого Володимира на 620 Спадайна Авеню в Торонто. Церква Святого Юра у Сент Катеринс запрошує вас на Ukrainian Писанка Bingo та Traditional Easter Basket Raffle. В середу 9 березня о 6 годині вечора. Вступ $10. Адреса 4 Augusta Avenue, Сент Катеринс. Повідомляємо вас про Борис Немцов Меморіал Russia Freedom Forum, що відбудеться в середу 9 березня з 6:30 до 9 години вечора в Innistown Hall в Університеті Торонто. Квитки по $10 можна придбати за вебсайтом на вашому екрані. Серед гостей буде Білл Браудер, Жанна Немцова та Володимир Карамурза. Запрошуємо вас на 11-ту щорічну Володимир Ділинський Memorial Lecture в середу 9 березня о 6 годині вечора в Інституті Святого Володимира на 620 Спадайна Авеню. Доповідатиме доктор Мартін Полак на тему «The Myth of Galicia». Конгрес українців Канади «Відділ Гамільтон» запрошує вас на концерт у пошану Тараса Шевченка неділю 10 квітня о 3 годині пополудні в Українському культурному центрі на 241 Kennewood Avenue North в Гамільтоні. Спортивне товариство «Україна» повідомляє всіх членів, що в четвер, 10 березня о 7 годині вечора відбудуться річні звітні ширші сходини у домівці на 75 Six Point Road. Корпорація «Міст» запрошує на концерт Оксани Мухи та Павла Табакова з програмою «Переплетені долі» в Едмонтоні 11 березня о 8 годині вечора в приміщенні «Уно», в Монреалі 12 березня о 6:30 вечора в приміщенні «Уно» та в Торонто 13 березня о 3:30 пополудні в приміщенні культурного центру «Старий млин» ресторану «Олд Мил». Квитки можна придбати в книгарні «Буква» або за телефоном 416-236-5890. Православна церква Святого Юра в Сент Катеринс запрошує вас на писанка-воркшоп в суботу 12 березня о 10 годині ранку
За реєстрацією та квитками дзвоніть за номером 905-892-93-59. Церква Різдва Пресвятої Богородиці Niagara Falls запрошує вас на Великодній базар в суботу 12 березня о 10 годині ранку в приміщенні церкви на 6248 Main Street, Niagara Falls. Конгрес українців Канади відділ Калгарі запрошує вас на Шевченківський концерт в неділю 13 березня у залі Успення Пресвятої Богородиці на 704 6 вулиця в Калгарі. Громадські оголошення «Щоколи іде» спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Ось ми дійшли до кінця сьогоднішньої передачі. Дякуємо, що ви провели з нами цю годину. Наступного тижня передача «Ion Culture» буде присвячена рухові українських громад і політичній програмі Михайла Драгоманова. Прощаюся з вами до наступного тижня. Я ваша ведуча Марта Чурлович. На все добре! Коли повернуся з війни, я буду голосно сміятись, співати буду я пісні, відмінни буду я ховатись, придбаю фарби, холст та кісті, та буду весну малювати. Блукати буду я по місту та спокій з тишею вдихати. А поки готуюсь до бою, ті мрії близькі та далекі, а поки окопи я рою, на нас пруть звільнені зеки, то пісня колиб'ють гармати. Не їхні колиб'ють, а наші. Не хоче ніхто помирати. Не хоче ніхто тієї чаші. Коли закінчиться війна, коли закінчиться війна, нас капелан прийде вінчати, нас капелан прийде вінчати, загиблих друзів імена, загиблих друзів імена, ми дітям станемо давати, запалим тисячі свічок та сумну пісню заспіваєм. Не треба зайвих балачок, ми серцем всіх їх пам'ятаєм, пам'ятаєм. А поки готуюсь до бою, ті мрії близькі та далекі, а поки окопи я рою, на нас пруть звільнені зеки, то пісня колиб'ють гармати. Не їхні колиб'ють, а наші. Не хоче ніхто помирати. Не хоче ніхто тієї чаші. І тисячі нових зірок для нас у небі запалає. На воду покладем вінок, нехай його хвиля гайдає. І знай